Выставка-конкурс «Писанкарство і вишивки», присвячена Воскресінню Сина Божого Ісуса Христа, виявилася доволі представницькою. У заході взяли участь талановиті художники-аматори, учні з 28 професійно-технічних училищ Хмельниччини. Вони з любов'ю виготовляли ось ці роботи. Тут перетнулися і традиції минулого, і якісь нові методи, тому що молодь трошки по сьогоднішньому і по сучасному сприймає ось цей світ. Автори робіт створили образи, які відтворюють святкову атмосферу Великодня. На думку фахівців, роботи юних умільців мають не лише традиційно культові ознаки, а є справжніми творами декоративно-ужиткового мистецтва. Тут подані і роботи виконані в традиційній подільській манері писанкарства. Це і безпосередньо писанки, зернівки, мальованки і роботи, в яких використовуються сучасні техніки. Це і аплікація, і вишивка, декупаж. Гран-прі конкурсу здобули учні Грицівського вищого художнього професійного училища номер 19. А писанки їхніх земляків учнів Грицівського вищого професійного училища номер 38 прикрасять карту України, яка буде вишита в Києві.